Знову вітаю вас в курсі «Практикум за скіль». Сьогодні пропоную вам розглянути особливості використання вкладених запитів. Ми з вами дізнаємось про те, що таке власне вкладені запити, як їх використовувати і як правильно формувати їх для отримання необхідної інформації. Вкладений підзапит – це підзапит, взятий в круглі дужки і вкладений в розділ умов «where» або «having» при використанні вбудованих агрегатних функцій, які використовуються і також можуть мати свій розділ умов. Вкладений підзапит може містити в своєму розділі умов інший вкладений підзапит і так далі, формуючи вкладену ієрархічну структуру запитів. Існують прості і корельовані вкладені запити. Вони включаються в розділ WHERE з допомогою спеціальних операторів умов IN або EXIST або один з умов порівняння. Прості вкладені запити оброблюються системою від низу до гори. Першим обробляється вкладений підзапит самого нижчого рівня. Безліч значень, отримана в результаті його виконання, використовується при реалізації підзапиту вищого рівня і так далі до зовнішнього. Запити з корельованими вкладеними підзапитами обробляються системою в зворотному порядку. Спочатку обирається перший рядок робочої таблиці, сформований основним запитом. Із неї вибираються значення тих стовпців, які використовуються в вкладеному підзапиті або запиті одному. Якщо ці значення задовольняють умовам вкладеного підзапиту, то обраний рядок зовнішньої таблиці включається в результат. Потім вибирається другий рядок і так далі, поки в результат не будуть включені всі рядки, що задовольняють вкладеному підзапиту або послідовності вкладених підзапитів. Для ілюстрації виконання запитів з вкладеними запитами простими, виконуємо з вами пошук інформації про назви кафедри, де працює викладач з прізвищем Баранова. Для цього нам з вами необхідно обробити таблицю Lectures, яка містить інформацію про викладачів, вказавши додаткову умову по назві, ну, по ім'ю викладачу. Так, і далі по полу Lecture Department зв'язатися з таблицею Department і вивести звідти інформацію, яка міститься в рядку Department Name. Давайте перейдемо до бази даних, вкладочка SQL, і виконаємо запит. Давайте трошки його прокоментую перед виконанням. Зовнішній запит в нас містить інформацію з таблиці Department, вибирається поле Department Name. Умовою вибірки є наступна. Ми вибираємо ту кафедру, ID якої, ключове поле, відповідає тій кафедрі, на якій працює викладач під ім'ям Баранова. До речі, давайте використаємо відразу вірні лапки, я вже бачу, може бути помилка в нас з вами. В операторі like ми використовуємо з вами спеціальний символ відсоток, який заміщає будь-яку послідовність будь-яких символів. В результаті виконання підзапиту у нас з вами знайдеться номер кафедри, ключове поле, на якій працює викладач з прізвищем Баранова. І потім по цьому ключовому полі ми перейдемо до таблиці Department у зовнішній запит і виберемо там відповідну назву кафедри. Бачимо, що викладач з ім'ям Баранова працює у нас на кафедрі комп'ютерних наук. Також давайте ще виконаємо ще один запит для ілюстрації. Знайдемо викладачів, які читають в нас з вами лише лекційні заняття. Для цього ми знайдемо ID викладача, який відповідає тому рядку, де в нас зазначається тип заняття лекція. Потім перейдемо до таблиці викладач послідовно у зовнішній запит і знайдемо там прізвище викладача, який відповідає зазначеній умові пошуку. Повернемось в нашу систему управління. Давайте будемо редагувати цей запит, це буде простіше. Ми з вами маємо знайти lecture's name. З таблиці викладачів. Давайте звідси скопіюємо. Де ID викладача дорівнює ID викладача з таблиці Schedule розклад
де тип заняття в нас з вами має бути вказаний. Дорівнюємо. Давайте переглянемо, якому саме значенню. Ми можемо використати тип name – лекція. Повернемось у поле редагування. Type name – like лекція. Давайте виконаємо пошук. Сподіваюсь, що всі поля вірно вказані. Якщо раптово ні, ми припустились помилки, нам відповідно про це обов'язково повідомить система управління. Так, таблиця шедула, ми, мабуть, якось, пропустила одну літеру. Давайте ще раз спробуємо. Так, lecture name, да? Давайте повернемось в таблицю лекторів і побачимо, як в нас вірно називається. Lecturer name. Виправляємо. Помилки будуть, це нормально. Не переймайтеся. Так, і ось тут у нас виникає наступна помилочка. Під запит виконує пошук і повертає більше, ніж один рядок. Для виконання цього підзапиту ми маємо використовувати спеціальний оператор in. Якщо ми будемо отримувати інформацію з підзапиту з більше, ніж одним рядком, ми маємо використати спеціальний оператор умов in. Як ви пам'ятаєте з попередньої лекції, in визначає набір значень, одне з яких має збігатися з іншим терміном рівняння предикату в порядку, щоб предикат був вірний. Будь-які ситуації, де ви не можете використовувати реляційний оператор порівняння дорівнює, як в нашому випадку з вами, ми можемо використати оператор in. Давайте замінимо в нашому запиті на оператор in і, сподіваюся, все буде добре. Так, тобто, прошу вас запам'ятати, якщо підзапит видає більше, ніж один рядок, ви маєте використовувати запис замість реляційного оператора порівняння дорівнює спеціальний оператор in. Підзапит також може містити агрегатну функцію. Давайте проілюструємо це при пошуку з переліку спеціальностей, де кількість студентів в групах більше середньої кількості студентів в групі по всьому університету. Для цього, відповідно, нам необхідно обробити таблицю груп, де у нас умовою пошуку інформації буде значення груп amount, яке містить кількість студентів, так? І потім знайти ID-шник спеціальності, переходимо до зовнішнього запиту, до таблиці Specialities по цьому ключовому полю, і виводимо значення Speciality Name, яке відповідає зазначеним умовам пошуку. Давайте також ще хочу відмітити, що ми можемо використовувати підзапити всередині пропозиції, всередині речення having умов при використанні агрегатних функцій. Ці підзапити можуть використовувати свої власні агрегатні функції, якщо вони не видають множинних значень, тобто результат буде одиночним нас з вами. Для виконання цього запиту давайте повернемось у базу даних на вкладочку SQL і виконаємо такий запит. Не скопіювався, вибачаюсь. Ще раз добув, не додала. Так, що ми з вами робимо? Ми обираємо назву спеціальності. При обробці двох таблиць Speciality і Groups в нас є з вами відповідність з'єднання цих таблиць за рівністю ключових полів і додаткова умова. Кількість студентів в групі має бути більша, ось наш підзапит з вами, ніж середнє значення кількості студентів у всіх групах. Як буде виконуватись цей запит з підзапитом? Спершу система обробить вкладений запит і знайде середнє значення кількості студентів в групі. Потім система перейде до обробки зовнішнього запиту і виведе нам лише назви тих спеціальностей, в яких навчається в групах студентів більше,
отриманого в підзапиті середнього значення. Давайте подивимось. Так, щось у нас з функцією тут. Помилочка, давайте знайдемо. AVG groups amount. Можливо, так. Для пошуку, в чому помилка, давайте сусідню вкладочку відкриємо і спробуємо просто знайти, виконати вкладений підзапит. Використовуючи агрегатну функцію з полем group amount, ми взяли його звідси, і оброблюємо таблицю groups. Бачимо, що функція працює. Давайте скопіюємо цей зміст, вставимо у відповідний підзапит. Так, спробуємо виконати ще разочок. Все запрацювало. Ну, можливо, якась синтаксична помилка. Тож ми отримали результат. Ми маємо з вами назву спеціальностей, за якими навчається студентів в групі більше, ніж в середньому значенню за факультетом. До речі, в нас середнє значення було, яке давайте перевіримо, 17,3 студента, ми беремо 17. Так, давайте перевіримо, в наших групах навчається студентів більше 17, дійсно з шифрами IN, і все. А IN відповідає назві спеціальності інформатика. В цій темі ми ознайомилися з можливістю побудови запитів ієрархічно структурованих. Це дає змогу оптимізувати запити до бази даних. Слід запам'ятати, що використання реляційних операторів та агрегатних функцій дозволяє у випадку отримання відкладеного запиту одиночного значення спеціальних операторів, в разі отримання множинного значення. Більш детальну інформацію ви можете отримати, переглянувши додаткову літературу, перелік якої знаходиться наприкінці блоку нашого курсу. Отримати навички створення запитів до бази даних з використанням розглянутих функцій ви можете, виконавши практичні завдання до цієї теми. Дякую за увагу. Зустрінемось, як ви бачите, на останній сходинці, вивчення інформації про можливості з'єднання декількох таблиць при виконанні запитів. Дякую за увагу. До зустрічі.